Героїня сьогоднішнього відео створила цілий казковий світ. Мар'яна пише картини та ліпить створінь, які назвала зябрами. Перед вами лише маленька частина її робіт, і на задньому фоні ви можете побачити, яка велика кількість матеріалів потрібна, щоб створити цих малюків. Поговоримо про майстерню, матеріали, авторське право, вартість і багато чого іншого. Гукайте свою внутрішню дитину, яка готова до відкриття всього нового і цікавого. Не забувайте ставити вподобайку і приємного вам перегляду. Зозулькин дім, збираємо себе в кулачок і летимо на зустріч пригодам. От в мене зараз є 3 різні роботи, і тут можна показати різні етапи. Наприклад, це вже зліплено, просто гола полімерка. Потім ось тут, наприклад, вже нанесена текстура. Я беру кісточку, пензлик і, я називаю це чвякати. І ось так от береш і робиш поверхню. Ось це для мене, напевно, наймедитативніший процес. Що от є перепади текстур. Ну, не знаю, мені важлива дуже тактильність, що от тут воно шершаве, тут воно гладеньке, тут пупиришки. Я кайфую від цього. А це вже покрашений. Тут вже колір. Тут насправді багато слоїв, шарів. Ну, я не знаю, напевно, штук 15. Очі я теж роблю сама. Деякі купляють готові, вже очі продаються. Ти просто купляєш, вставляєш. Але я беру, малюю на бумагі, сканую, потім друкую, покриваю їх пігментом, щоб вони так блистіли, і потім вже клею. І, типу, глазки непокупні. Не такі, як усіх. Ну і камушки я вже розповідала. Тут також пензликом краситься з іншого боку. І так виходить. Дуже гарно підібрані кольори, слухай, дуже шикарний прям вийшов. Скажи, а у них є якісь назви? От того, що ти зараз тримала, якісь окремі? Чи просто в тебе вони загально, як бренд, ти їх називаєш і все? Ні, у кожного є назви. Чим менше зябр, тим коротше в нього назва. Ну, ось цей, наприклад, це друг збирача зірок. Чи там, ось ці маленькі, вони часто там помічники когось там. Цей помічник там зіркового ключника. Ага, тобто ти ще якось з ними легенду вигадуєш, так? Ну так, історія в мене є. Вони спочатку вилупляються такі. О, ні, в мене ще є ось. Починається все з цього. У мене є ще ця куколка зябра, вона ось так виглядає. Потім вилупляється цей. Це типу дитинка зябрика. Потім він трошки росте. Тут ще більше, потім виростає великий. І на назву це теж впливає. Чим більше зябр, тим більш в нього розгорнута історія. Ці маленькі зазвичай там друг, помічник, щось таке. Якщо цивільна якась атмосфера, я можу там пожартувати, що я там роблю іншопланетян, люди тоді трошки завмирають. А так, не знаю, кажу інколи, що я художник. Я якось не дуже приділяю цьому увагу, там прям придумувати якусь назву. Тобто в тебе не часто бувають такі ситуації, да, коли приходиться пояснювати? Так, не дуже часто. Угу. Скажи, а давно ти цим займаєшся? Так, дуже давно. Я спочатку починала взагалі шити, потім валяти з шерсті, потім почала ліпити з полімерки обличчя. Потім почала все з полімерки вже робити. І не знаю, напевно, років 10 я вже ліплю з полімерки. І ще малюю картини. Ага. А скажи, в тебе є художня освіта? В мене художня освіта така не дуже повна. Я вчилась на заочному педагогічному університеті,
Але мені завжди хотілося мати якусь більш академічну освіту, тому я ходила до різних там преподавателів, викладачів. Ходила на курси, ну, тільки не хобі-курси, там, де навчимо вас малювати за один вечір, і ви там будете художником. Ні, там академічний там, живопис, академічний малюнок, ось це от все. То там вчилась у різних викладачів. А як саме на глину натрапила? От як ти відчула, що це твій матеріал цікаво? Та якось я вже не пам'ятаю. Побачила, що це матеріал, який має багато можливостей, і вирішила спробувати. Спочатку я її взяла в руки, і мені здалося, що це якийсь неконтрольований матеріал, що він якось там в руках розтикається. А ще дуже важливо знайти саме свою полімерну глину, тому що є багато виробників, і там вони за властивостями всі різні. Тому, коли знайдеш свою полімерну глину, тоді вже легше. Бо перше, що я зліпила, це було з пластішки. Ніколи не купуйте пластішку. А довго ти шукала свою? Взагалі дуже багато спроб було цих? Мені здається, я ще шукаю. Я спочатку ліпила з такої більш жорсткої полімерки. Потім у нас, до речі, не дуже багатий вибір, тому сильно варіантів небагато. У нас є Церніт, Фімо, пластішка. Ще декілька брендів. Зараз я ліплю з Фімо. Ти відразу казкових почала героїв ліпити? Чи перша фігурка була з чимось іншим пов'язана? Вона була схожа на те, що я роблю зараз. Якщо брати там початковий період, коли я шила, вони були зовсім інші. І воно якось так плавно, ти там робиш так, потім думаєш, цю деталь я хочу інакше зробити. І це такий довгий процес, коли по ходу змінюються там якісь деталі. І я думаю, він ще буде довго йти. Можливо, це тільки початок. А от який термін пройшов від того, що більш-менш уже схоже на те, що ти зараз робиш, і до сьогодення? От який це період, знаєш, викристалізовування цих форм? Чи швидко ти знайшла форму цієї казкового цього створіння? Думаю, 4 роки. А потім вже воно якось сформувалось і просто змінюється. Ось. Зараз в мене є ідеї, я хочу трошки змінити стиль. Щось, як почалось повномасштабне вторгнення, якось важко стало робити якісь такі дуже позитивні персонажі, чогось хочеться більш серйозного. Я зараз думаю над тим, щоб трошки змінити стиль, тому що не відповідає більше настрою, те, що я раніше робила. Я думаю, багато мене зрозуміє, що події впливають на творчість. А перед тобою, скажи, це стоїть твоя робота в процесі, яка зараз, да? Вона майже закінчена. Тут вже такі остаточні всякі правки. Так воно закінчено, можна сказати. Угу. Це ще невелика фігурка, ще бувають то такі, але зараз немає майстерні. Ага, і менші, мабуть, бувають, да? Так, бувають ще менші. Починаючи з такого, це середненький. Угу. А скажи, в тебе якось вони по лінійках поділені, по видах? Є якась категорії поділу виробів твоїх? Ті, що маленькі, вони більш такі наївні, а чим більше, тим вони більш серйозні, по вираженню. Цей середненький, він такий ще позитивний. А скажи, багато часу пішло от на цю роботу? Ту, що ти зараз тримаєш в руках, скільки пішло часу? Якщо рахувати по 8 годин в день, то, думаю, тижні 2. Да? Ого, дуже багато. Багато. Я дуже прискіпливо відношусь до деталей. Я, коли пропорції якісь роблю, я декілька днів просто ноги робила. Мені здавалося, що вони то великі, то маленькі, то форму міняла. Цей виріб я почала у лютому 22-го року. І коли я уїжджала з Харкова, він так і стояв на столі.
І я його потім трошки реставрувала, тому що полімерка була не засохша, вона тут так потріскалась. Так що для мене він такий з історією, я навіть думаю, може собі його залишити. Тому що я почала його у лютому 22-го, а закінчила тільки от нещодавно. Ці чувачки такі вже теж новенькі. Це слимак, а це русалка. І я ще назву їм не придумала. Поки що вони слимак і русалка. А там вже буду думати. Так що це теж з новенького. Клас, дуже приємні, особливо та, що з правої сторони, вона така якась доброзичлива, не знаю. Мені здається, у них обличчя трошки схожі. Я просто їх робила один за одним, і вони трошки схожими вийшли. Скажи, а часто в тебе бувають такі ідеї по новій формі іграшки? Чи все-таки подобається стабільно, там знайшла якийсь образ і робиш його? Я намагаюся, щоб вони трошки відрізнялись. Але я завжди роблю все по ескізам. Спочатку інколи ескізи не з першого разу виходять, інколи я правки вношу, поки роблю. І мені інколи я взагалі придумую щось абстрактне, таке, думаю, щоб силует виглядав добре. Дуже важливо, от ти малюєш коли ескіз, щоб був цікавий силует. Наприклад, цього я робила, він був без ріжок і без хвоста. І він був ніякий. І я вже по ходу вирішила, що йому треба ріжки і хвостик. От. А ці якось так швидко, майже без ескізів, народились. Вони такі фактурні у цього слимачка, не знаю, на відео буде видно їх, його трогати дуже приємно. Скажи, будь ласка, а це ж вони виходять досить крихкі. Як ти їх пересилаєш? Я не знаю, для мене це досить важлива тема, знаєш, і така емоційна пересилка. Виходить, мабуть, що більшість із них йде у тебе за кордон. Так, по Україні теж буває, залишаються. Так виглядає упаковка моя. Вона доволі така проста. Тут подарочок. Це обов'язково. Це якби тут номер, назва, можна назвати фотографія. А це конвертики нам в'яже мама мого хлопця. Я не вмію в'язати, це її ручна робота. Клас, це так мило, не знаю. І так от. Воно дійсно як дитинча виходить, знаєш? Клас. Та зачекай, ти швидко дуже прибрала. Ти дуже потримай в руках, покрути чуть-чуть. Ти прямо як шикарно. Просто нереально. Клас. А пишуть клієнти щось про упаковку тобі, коли отримують? Так, дуже часто, там же відгуки навіть є, дуже часто пишуть, що дуже мило. Тому, я думаю, упаковка важлива. Вона в мене така не дуже, то буває якісь такі пафосні коробки там з логотипами, я не знаю, я таке не дуже люблю. Мені щось більше подобається таке затишне. Але у тебе її номера, це скільки у тебе іграшок зроблено? Чи це з серії, чи як? Як ти нумеруєш їх, цікаво? Тут зашифрована назва, там, наприклад, це Friends of River Dwellers, тому от це назва, це його номер. Рік народження. Так, рік, якби. Нічого такого. Але покупцям важливо, вважаючи, що підробки є, що в них саме оригінал, а не підробка. А ти рахувала, скільки ти загалом їх уже зробила? Багато взагалі? Ні, я не рахую. Напевно, багато. Хоча, якщо порівнювати там з масовим виробництвом, то, думаю, це таке не дуже велика кількість. Якби за цим не гонюсь, там багато робити.
А було в тебе таке, все, перестаю робити іграшки, наприклад, чи ні? Буває, нещодавно, до речі, було, але не прям іграшки. Хочеться прям змінити стиль, бо в мене доволі такий великий проміжок часу. Мені здалося, що він не дуже змінюється. І зараз такий період, коли я думаю, що може треба ще кудись повернути. Скажи, будь ласка, а основна платформа, де у тебе купують, де ти виставляєш вироби, це Інстаграм, це Etsy? Що є найпопулярнішим, найкращою платформою, де там, наприклад, можна в тебе придбати якраз іграшку? Ну, більше покупців на Фейсбуці, не знаю чому. В мене є магазин на Etsy, але частіше за все приходять з Фейсбуку. Ну, ти перша, до кого приходять найчастіше з Фейсбуку, слухай. Я не знаю, всі його так не люблять, але в мене це найпопулярніше. От Інстаграм якось я не вмію вести. Там у мене так тихіша обстановка. Більше для своїх його веду. І на Фейсбуці це і іноземці, і українці там, так? Так, ну більше, напевно, іноземців. Угу. Дуже дивно. Прям для мене це, знаєш, зараз що? Фейсбук? Ну так, всі через Інстаграм, а в мене з ним відносини не склались. Клас, слухай, це навпаки, мені здається, можливо, навіть дуже круто, що можливо. Інша платформа. Це досить класно. Зрозуміло. А ти англійською ведеш свою сторінку, так? Так, угу. Круто. І у тебе не виникає, наприклад, таких курйозів у спілкуванні з клієнтами? Чи ти досить добре англійську знаєш? Ну, я англійську так середненько знаю, але курйозів наче не було. Ага, зрозуміло. Добре. Я за те, щоб поговорити про твоє робоче місце. Здавалось би, фігурки. Знаєш, я думала, що там буде якийсь вуголок, якийсь стіл. Людина просто сидить, дістає пачечку полімерки, ліпить, а у тебе таке розмаїття матеріалів. Я розумію, як багато всього тобі потрібно для роботи. Нереальна кількість фарб, просто пензликів і дуже багато всього. Ну, я просто люблю фарби. Для мене це дуже важлива штука, щоб був вибір. Тому що колір для мене це найулюбленіша частина, коли ти починаєш красити. Вот. Я працюю з різними матеріалами, тому місця багато. Зараз я намагаюся потоваришувати з епоксидною смолою. Намагалась прикраси з нею робити, тому в мене з'явився ще один стіл. Ще в мене деякі фігурки, ну от такі маленькі. Ми інколи робимо там мікросерії, там декілька штук. Є такий модельний поліуретан, ми з нього відливаємо. Ну, це тільки от маленьких, таких ні. Так, і пензликів просто дуже багато, знаєш. Це прям як у добрячого художника, який картини малює. Я думала, я там ще буде... картини малюю також. Ага, тобто це не тільки для скульптури, і для картин, да? Для картин також. Тому що... Чому в мене ще так багато пензликів? Тому що я фарбую в техніці суха кість. І це береться отак от пензлик і прям втирається. Ну і вони не дуже довго живуть. Тому і картини я також малюю в цій... Ну, не повністю, але там деякі етапи у цій техніці, тому кісточки, пензлики дуже швидко помирають. А є те, що подобається більше, малювати картини чи ліпити? Чи тобі і те, просто переключення зайнятості відбувається? Мені подобається переключати зайнятість. Ну, напевно, картини все ж таки більше. Я починала з картин, мені завжди хотілося займатися картиною, але потім мені потрапила в руки полімерка, і я трошки зраджую живопису. Скажи, а можна назвати це якоюсь певною медитативною терапією? Я не знаю, що це заспокоює, якось розслабляє така зайнятість. Плюс ще такі казкові звірі, я не знаю. Ну, так, а вже ж, якийсь елемент арт-терапії у цьому є. Мені більш за все подобається якогось нового персонажа робити, і це дуже затягує. Я інколи сиджу до ранку, не можу заставити себе піти спати.
Це дуже затягує. Ну, ти сама, я так зрозуміла, так? Да? Так, я екстремально сама. Я намагаюся з цим боротися, але я вже змирилась. Ага. А цікаво, у тебе такі ось ці фігурки такі дуже круті. Чи були такі випадки, що хтось із українських виробників тобі пропонував: давай робити сувенірку, давай там, знаєш, в усі мережі масове виробництво лити. Чи було таке? Було. Ага. Було, причому декілька разів. Я навіть така думаю, можливо, спробувати. А потім відмовилась і вирішила, що масове прямо таке виробництво це не моє. Я роблю або один екземпляр, або якусь таку невеличку серію, а от прям масово. Мені пропонували, я не буду називати, мережа супермаркетів в Україні робити ось такі маленькі фігурки, які видають на касах. Мені здається, це якось не вписується в мою філософію просто. Це ексклюзивності навіть якоїсь. Так, і мені здається, люди, які купляють у мене, більшість їм важливо, що це не якесь масове виробництво. Тому я не хочу їх зраджувати. Ну так, і цінність просто сама, просто якась цінність ідеї. Це круто, бачиш, яка ти стійка. Я така трошки засумнівалася, спочатку погодилася, потім ходила, думаю, це ж не моє, я не хочу, це пошло. Врешті-решт. І я відмовилась. Клас, молодець, слухай. Я читала у тебе на сторінках історію, плюс в тебе в Інстаграмі закріплено верхнім постом про авторські права, про те, що ти там із Китаєм воювала, і те, що твої вироби повторюють. Скажи, будь ласка, у нас взагалі, тобто це взагалі якийсь прецедент на той момент виборювання авторських прав? У нас в Україні це не розповсюджено, а тим паче за кордоном, знаєш, щоб людина заморочилась. Ти можеш трішечки про відстоювання прав автора поговорити? Перше, що зі мною трапилось, це було в Україні. Я знову ж таки не буду називати. Одна фірма взяла мої картинки і просто надрукувала з ними багато-багато зошитів. Але я знайшла дуже класного адвоката, і ми з ними судилися, я не знаю, мабуть, роки 2. Але ми виграли. По Україні авторські права працюють. У мене все зареєстровано, на картини є один сертифікат, на фігурки є інший, але от з китайцями ці сертифікати не дуже допомагають, тому що в них авторські права – це щось для них новеньке. Але з Аліекспресом я теж намагалася боротися. Там можна писати скарги, і інколи навіть вони видаляють. Але це як з гідрою боротися, тому що там видаляють, там вони знову вилазять. І в якийсь момент я змирилась, є підробки. Єдине, що дуже боляче чути від деяких, що це не ті люди, які слідкують за мною багато, що я купую на Аліекспресі і перепродаю. Для мене це прям, я вже наче змірилась, думаю, окей, підробки, є. Можливо, навіть це якось підвищує цінність моїх виробів. Але мені потім почали писати, що я перекупщик з Аліекспресу. Ось з цим я поки що не змогла змиритись. Це дуже неприємно. І я за те, щоб порівняти оригінал з копією і показати, якось застерегти людей для того, щоб вони не купували підробку. Я купила на Аліекспресі підробки. Причому це не всі. Я їх купила штук 10. Але я повернула всі гроші за них. Тому вони для мене безкоштовні. Я їх купила, щоб зробити фотографії і показала, як вони насправді виглядають. Тому що вони беруть мої фотографії, а приходять ось це. І коли я отримала, я відкрила скаргу, диспут на Аліекспресі і сфотографувала, що мені прислали, а на фото інше. І скаргу прийняли, і мені все повернули. Ага, тобто вони не тільки форму, а й фото твоє крадуть? Так, вони беруть фото, саме неприємне. Наприклад, ось цю фігурку, це
ось оригінал, а я думаю, краще би. А це те, що прийшло. Причому оригінал був великий, він був 30 сантиметрів, а прийшла така от піндюрка. Ну, вона там коштує 4 бакса. І для мене було шоком, що люди це беруть і їм подобається. Тобто там відгуки, там 5, 4. І от це для мене сюрпризом було. Тому що вони страшні, у них косі очі. Вони ж просто оригінали. Дивися, хто не знає тебе, хто не бачив оригіналу, це просто фантастична нова форма. Ну, образно кажучи, такі вироби, яких ніхто не бачив. Тому тут зрозуміло, що якщо тебе не знають, то... Ну, просто там на фото це, приходить це. От. Ну, ось оригінали, наприклад, не знаю. Ну, от саме цих вже немає, тому що я ж не роблю багато, і деякі вже я не роблю. Оцей був в єдиному екземплярі, але китайці вже, напевно, 1000 зробили. Ще вони... Єдине, що люди помічають перше, то, що немає вставок. Тут просто дирка, і там краска. А я вставляю, я вручну крашу кабашони, це не покупні. Я лінзочки ось такі прозорі купляю і крашу їх якось пензликом. В підробах такого немає. Тут вони навіть не стали заморочуватись, просто дірки залишили. Ось. Я бачила, що ти ще по дну, по нижній частинці показувала, як визначити, де підробка, а де... Так, я не відразу до цього дійшла. Зараз я такі залишаю код, розпис. На підробку, звісно, такого нема. Індукція така не дуже гарна. А зябр, назву таку загальну, ти сама вигадала давно? У мене дуже прозаїчна історія. Ще в році 10-му була така штука, як ICQ, і в мене там був нік Кракозябра. Я спочатку назвалась Кракозябра Арт. Це така назва спонтанна, а потім скоротила. Але зараз мені муляє ось ця буква Z, і я в Інстаграмі додала К, тепер Козябра. Не знаю, в мене воно тригорить. Ще була історія, я зробила репост історію дівчинки з Маріуполя. І там, коли ти щось взаємодієш з людиною, в неї там просто перша буква вилазить, і многоточие. Її тригернула ця буква Z, і вона прям в сторіс написала, що ось людина просто відреагувала на мою сторіс, і мене прям це щось всередині заворушилось. І я вирішила знову змінити назву. Не знаю, можливо, це неправильно, але самі розумієте. Скажи, а у тебе вистачає часу і соцмережі вести, і ліпити, і придумувати образи, і малювати? Не виснажує все робити самі? Чи в тебе є там, можливо, помічник, адміністратор якийсь, чи все робиш ти? Мені допомагає хлопець, от ці фігурки, які тиражуються, ці маленькі. Він допомагає відливати, там, ґрунтувати, красити. Я би дуже хотіла людину, яка допомагала би мені з соцмережами, тому що для мене це найважкіше. Мене не виходить постійно вести соцмережі, там, як кажуть, треба якісь там прогріви робити, якісь там сторіси кожен день. У мене є настрій, я зняла відео, виклала. А інколи я така розумію, що а я фігурку зробила і навіть не показала. Вона вже готова, треба, напевно, етапи якісь людям показувати, я просто забуваю. Частіше люди беруть собі чи на подарунок от цих казкових створінь, бо це такий вузьконішовий виріб, скажімо так, і колекційний, мені навіть здається, знаєш, що це там прям для колекції. Це йде як на подарунок чи собі у людей? Так, ти правильно сказала, що це щось колекційне. У мене дуже багато покупців просто збирають колекцію. І інколи вони мені присилають фото, їх там штук 15. І я прям щаслива, бо в мене стільки майстерні не буває. Це, здається, максимум, що в мене було в майстерні. Тому дуже приємно, коли покупці присилають, особливо з якихось там стран, такі, хоч фігурки там мандрують.
Дивишся на карті, там, куди вони поїхали. Щодо цінової політики, то чим менше, тим дешевше. Для України вже ж дешевше. А ціни починаються десь так $150 за маленьку фігурку. Да, для когось це багато. Я сама іноді думаю, можливо, це дорого. Але, якщо порахувати, дуже багато роботи. Навіть таку маленьку зробити, це дуже багато було роботи. А є великі скульптури, вони там можуть мене місяць зайняти. Така середня, там 2 тижні мене забрала. Ось. Це дуже багато, дуже затрата часу висока. Угу. Ну так. Останнім часом я інколи ще намагаюся зрозуміти, скільки я часу трачу, тому що раніше я якось не враховувала це. Я обесцінювала якісь етапи. Мені здавалося, що там, глаза зробити. А потім починаєш їх робити там на якусь колекцію і зрозумієш, що ти вже весь день колупаєшся, але це просто якісь глаза. От камушки, що там тих камушків? Бери пензлик та крась. А потім дивишся, я 2 дні вже колупаюсь. Таке. Скажи, а хтось замовляв, наприклад, було таке бажання замовити портрет? Знаєш, або не в тому плані, що точне повторення, а фотографію людини і якось повторити образ, я не знаю, стилізувати. Чи були такі замовлення цікаві? Я не працюю на замовлення, я відмовилася від цього, я не знаю, років 10 назад, напевно. Не люблю це робити. Я роблю, щось зробила, виставила на продажу, забрали. Зараз покажу найінтимніший процес. Це мої ескізи. Я їх, напевно, нікому ще не показувала. Ага. Тому вони такі не дуже гарні, можливо. Це такі швидкі дуже ескізи, це для картин. Тут ще якась почеркушка. Це, наприклад, пози, я думала, які більш пластичні. Тут якісь теж записи. Потім інколи перелістуєш, розумієш, що стільки що багато що заплановано, не зроблено. Цього, наприклад, так і не зробила. Тут багато. Це я інколи роблю прикраси. Це ескізи прикрас. Це теж. Цю я зробила. Тут дуже багато. Це із останнього зараз покажу. Зараз треба долістати. Останнє це слимачок. Цього я ще не зробила. Тут таке. Ще інколи там ескізи вішаю, там є трошки. Це самі улюблені тут? Та ні, мені просто здалося, що така композиція, я їх видрала. Інколи взагалі там є клаптик якоїсь бумаги, і я малюю. Інколи в блокноті. Дивлячись, що є під рукою. Виходить, в тебе немає сталого набору інструментів, а це теж як політ фантазії в процесі роботи, ти все індивідуально підбираєш? В мене є улюблений, є такий страшний стек, але він дуже зручний. Ага. Всякі такі штуки, і такі, таке. Але найзручніший інструмент – це руки. Різні. Дуже багато всього. Прям. Це дійсно, знаєш, як якийсь туземський інструмент, я не знаю, для самооборони. Так зручніше. Да, як для самооборони, класно. Ще я люблю писати картини, і тут теж багато фактур, не знаю, на відео видно чи ні. Мені подобається, що присутні були фактури, кольори, це моє улюблене. Різні фарби, тут металіки різні. Таке дуже довго малювати, тут мільйон крапочок. Лаконічність – це не моє. Дуже багато деталей, слухай, цікавих. Скажи, а в виставках ти приймала участь? Ой, дуже давно. Я не дуже
публічна людина. В основному я показуюся в інтернеті. До речі, ця картина їй вже декілька років, і я її навіть не виклала. Намалювати намалювала, але не виклала. Це тобі складно з ними прощатися? Ну, тобто вона тобі подобається, чи ти просто забулася її викласти? Та я якось так забула, я вирішила, що вона буде в мене поки що жити. А легко тобі відпускати взагалі свої вироби? В принципі, легко. Вони в мене якийсь час в майстерні залишаються, я не відразу. Ну, деякі відразу, а от якісь там масштабні. Бувало таке, що декілька років в мене фігурка просто стоїть, бо мені так хочеться, а потім вже виставляю. А от цікаво, що буває таке, що ти починаєш фігурку і спиняєшся, і не знаєш, як її закінчити. Ну, просто, знаєш, не бачиш кінцевого результату просто. Чи такого не буває в тебе? От з фігурками дуже рідко, а от з картинами буває. Інколи на якомусь етапі я просто відкладаю, а інколи взагалі мені на якомусь етапі не подобається, і я просто не дороблю. У мене, наприклад, тут картина, я її не доробила, я її просто використовую як планшет для ліпки. У мене є подруга, ми робили колаборацію вже, а це теж треба зробити колаборацію. Вона мені прислала фігурки, вони в неї от такого кольору, біленькі. А у мене ж кольорові. І от я хочу їх розписати. Ну, у нас вже був такий проєкт, що я її розписувала фігурки, і воно цікаво, коли фігурка одної людини, але розпис іншої. Я ще додам вам фактури, будуть вони кольорові. Я дуже багато це роблю. Аня, якщо дивишся, вибач, я дороблю їх. У зв'язку з переїздом з Харкова, чи швидко ти почала творити після переїзду, цікаво? Ми перший час жили в Коломиї, і я вже там почала малювати відразу. Я пішла, у мене не було матеріалів, я пішла в художній магазин, канцелярський магазин, і купила там дитячі фарби, якісь там гелєві ручки, пензлики, і почала малювати картини такі трохи пов'язані з війною. Вони теж такі фентезійні, але там трошки про війну, тому що я не могла нічого не робити, мені важко це. Потім переїхала в Київ, і я вже почала робити, доробила те, що в Харкові залишила. Угу. А як тобі вдається матеріали, я не знаю, так багато? Це ти все перевозила, пересилала? Так, частину мені присилали, потім ми їздили в Харків, забрали частину, так що довелось багато чого вести. А щодо робочого місця, то спочатку я починала, в мене взагалі не було столу, я на дивані працювала. У мене лежав планшет, і там це був мій робочий стіл. Потім він ставав більше. Зараз нарешті в мене достатньо робочого місця, але завжди здається, що його мало. Робочого місця не буває багато ніколи. І тобі зараз на даному етапі теж мало його виходить? Буває, я якось розложусь, розумію, що ще один стол був би не зайвий. В принципі, вистачає. Але я бачу в тебе декілька столів зараз, розумієш? Там я малюю. Ми живемо за містом. Коли жили в Харкові, у нас була невеличка квартира, у мене був один стіл і все. А тут якось місця більше, і я така людина, якщо є місце, то я його заповнюю. А от мені ще цікаво, знаєш, іноді питати у митців, художників, чи працювали вони найманими працівниками на інших роботах? Це було дуже давно, років, так не знаю, 15, можливо, тому мені не сподобалося на себе працювати. Є свої мінуси вже ж, але це набагато краще. Це дуже круто, слухай, що у тебе такий досвід великий роботи на себе, скажімо так. А що найскладніше в роботі на себе? В роботі на себе інколи не вистачає часу, тому що ти, коли працюєш на себе, важко виділити собі вихідні.
Напевно, це неправильно. Треба все-таки якісь дні виділяти, що роботи в них нема. Але коли ти працюєш з дому, то робота вона всюди, і ти її бачиш і робиш. Це із мінусів. А як організоване твоє робоче місце? Ти довго його продумувала, якось там видозмінювала? Чи це все досить швидко налагоджено? Після переїзду довелося знову все робити, трошки поміняла місце. Я стараюся розділити на зони. Тут у мене ліпка, ще є другий стіл, там я малюю. Ось, я намагаюся розділити ці процеси. І якщо тут ліпка, то тут у мене інструменти для ліпки. Тут ті, що я використовую прямо зараз. Пензлики тут теж є. Я тут фігурки, буває, теж крашу. Воно якось в процесі, ти розумієш, що тобі там треба, щоб це було під рукою. І це такий процес довгий. Спочатку, можливо, тобі здається, що ось тобі буде так зручно, а от потім ти починаєш працювати і розумієш, що треба все переробити. Це вже, якщо рахувати мою першу майстерню домашню, але я не буду її рахувати, то просто стіл був. Це третя майстерня, і кожен раз ти її з нуля. Наприклад, тут в мене багато ящиків. Це тому, що якщо знову доведеться колись приїжджати, ти просто береш цей ящик і тупо в нього складаєшся. Наприклад, тут теж ящики, і ми переїжджали, просто береш ці краски, переворачуєш, і вони якби на своїх місцях залишаються. Якби обставини диктують, як створювати пространство. Ага, да. Ти казала, що ви коли заїжджали, тут була пустота, і це все вже організоване тобою. Так, ми шукали приміщення, щоб взагалі нічого не було. І це вже там привезено з Харкова, куплено на OLX. Це я цілий рік майстерню облаштовувала. Спочатку тут було. Нічого тут не було. Тут ще все ускладнюється тим, що ви не в Києві. Я, наприклад, коли не в Києві жила, мене дуже дратувало, коли є якийсь творчий задум, а у тебе немає, наприклад, гудзика чи нитки тої, що потрібно, і ти їдеш 40 кілометрів в одну сторону для того, щоб купити ту нитку, то я бачу, що у тебе і комодики, і контейнери, все, що захочеш, все відразу зробиш, не знаю, по задуму. Тому так, я намагаюся, щоб все було під рукою, але все одно там якась фарба закінчилась тобі вона, і ти їдеш в Київ за нею. Але все одно, якби, життя за містом, воно більш подобається. Більш сприяє для творчості. Київ, він такий шумний, не для всіх. А я бачу в тебе в декорі представлені вироби, які досить схожі на твою техніку. Це ти оформляла? Так, це я оформляла. Це, наприклад, у мене для пензликів стаканчик. Це я зробила його з цього пап'є-маше і такі камінчики. Дуже круто, на поверхню місяця якось схоже, на якесь таке фантастичне. Це його пара, дзеркало ікеївське, таке стандартне, дерев'яне, я його трошки прикрасила. Воно дуже цікаве. Так. Тут теж така фактура додаткова зроблена. Боже, ніколи б не подумала, що це з Ікеї. У мене тут дзеркало, я симетрію перевіряю. Інколи, коли довго працюєш, глаз, як це називається, замилюється, і треба інколи в дзеркало. Відображення. Так. Тут у тебе і розпис, і теж ідуть і глини, да? Дуже гарно. Дуже. Фантастично. Скажи, будь ласка, чи хочеш ти глядачам, які переглянули з тобою випуск, сказати щось в заключному слові? Сказати щось? Я хочу, щоб вони поставили паузу і пішли, задонатили на якийсь збір. І все. Я не знаю, що додати ще. Клас. Ні, це дуже важлива для сьогодення ідея. Так, ще що нам треба єднатись, треба підтримувати друг друга. Це зараз важливо. Я дякую тобі за те, що ти пустила нас до своєї майстерні. Дякую, що прийшла. Було дуже приємно.
Дякую. Також я хочу подякувати військовим, медикам, волонтерам, цивільним людям, які донатять, плетуть сітки, роблять справи, які наближають нас до перемоги. Дякую вам за те, що ви є. Обіймаю вас, мої коріпочки та фазанчики. Дякую за вподобайки, за репости, за донати. Дякую за те, що ви робите.